Всім привіт! Ми в Летичі, йдемо гуляти. Ну як гуляти? Йдемо в магазин. По ділах, взагалі-то. Коротше, тут випускають річку зараз з берегів. Яких берегів? Підняли заставу і зливають воду, то ми хочемо подивитися. Ну, це нам розказав дід, і дід каже, що вже зовсім там мало води, але мій знаючи, дід, є в нього така свойственність. Він любить зовсім трошки перебільшувати, ну, але все одно, щось там, наверно, таке і роблять. Ну і ще наша Усяна така блохаста, боже, вона взагалі бідненька, така чухається постійно. Ми зараз підемо щось купимо їй, там ошайник від блох... О, дівчатки, хочу вам розказати. Пробувала тін для губ. Ось це, бачите, в мене тут був тін для губ. Воно таке, знаєте, липке, але це спочатку намазуєш, потім тримаєш 10 хвилин, потім знімаєш пленочкою вже і лишається колір такий, ну, середній вже. Да, але це тільки для дівчаток. Така прелість, взагалі, ну нормально, у мене тут просто губи потріскані, то воно так ужасно трохи виглядає. Але взагалі-то гарно. Здалеко там, дуже здалеко, то взагалі гарно. А тін цей тримається 12 годин, ну, по ідеї. І не змивається водою, його потім тільки якимось молочком для зняття макіяжу можна зняти. А якщо його дуже довго використовуєш, то він набуває ефекту татуажу. Представляєте? Ви там ніколи б не дзвони були, я. Зараз спустився туди аж. Це куски старого моста? Ну так, да, це самий перший місце, який тут був. А мені дуже часто сниться сон, що я по цьому мосту ходжу. Бачу. Що я ходжу і не можу ніяк пройти. Скажи, що це міняють? Застави? Вони ж з дерева. Шлюз. Звісно, вони б цей прогниють. Диви, тут хтось навіть почепив. А чого ніхто не написав, хто це? Ладно, женився екстра-атлант. А рівень то не сильно з тієї сторони піднявся. Ну, звісно, дід ти по-своєму гіперболізував добре. Ну, то ж, мій дід. Слухай, це точно Україна. Один робить, всі дивляться. І ми в тому числі. Ми прийшли допомогти. Хочеш спуститися? Так, да, я хочу все спуститися. Це тут звідси пригають. От з цього пригають туди. Представляєте, як вода впала, значить? Уху! Уху! Фу, тут какашками воняє. Диви, як міст близько. Мій герой. Представляєте, по цьому мосту реально їздили возами. Йдемо додому вже. Все покупали, то що нам треба. Нашу блохасту Усянку. Зараз заламаємо її і будемо лити на неї воду. Калічити будем. Вона ж з нами спить така хорошенька наша п'ється. Не знаю, чи це хорошо, чи це погано. Я вже погано. От і все. Да. Дякуємо, що подивились наше відео. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім пока! Любі наші підписники, глядачі, хочемо порекомендувати вам нещодавно створений канал Діма Малаков. Посилання в описі. Хлопці знімають класні відео, круті пародії, а далі буде ще цікавіше. Ми вже підписалися, далі черга за вами. Підтримуйте творчу молодь, підписуйтеся, вмикайте відосики, ставте лайки і залишайте коментарі. Ну тепер точно пока. Пока!